Привіт, колеги. На зв'язку Ростислав Романів. І сьогодні хочу з вами зразу підняти запитання від Михайла зі Львова. Він задав його досить таки в обширній формі, але я трошки його скоротив. У вас все так легко та правильно просувається, і продукти набирають чудової популярності. Чому саме так? Що порекомендуєте на початку випуску свого продукту, як його просувати? Тобто у Михайла виникло запитання, як саме проводити просування продукту, і він зробив акцент, що в мене все легко виходить. Зразу хочу зруйнувати таку ілюзію, оскільки з боку, можливо, здається, що все так гладко і плинно просто йде. Звісно, я використовую такий закон скидання важливості, тобто я не сильно приділяю важливості деяким факторам, які можуть впливати, наприклад, на ріст популярності продукту. Я стараюся просто бути в лодці, от лодка сам продукт, я коли туди заходжу в цю лодку, я просто допомагаю веслом направляти продукт у правильному напрямку, в правильному руслі. Тобто відвідую, проводжу максимально тренінги, де популяризую продукти, проводжу відеоінтерв'ю, де їх популяризую, знімаю відео, де даю детальну інформацію про продукти, приймаю участь у різноманітних ефірах. Нещодавно це стало вже мені подобатися, оскільки спочатку це була така зовня територія комфорту, а тепер я готовий до того, щоб приймати участь в наступних ефірах у телевізійних компаніях. Таким самим чином, якщо взяти все глобально і почати описувати, звісно, легкості і такого грайливого ставлення зараз немає, тому що є, наприклад, цілі, треба її просувати. Я зараз удосконалюю навик ораторства. Ораторство, оскільки цей навик є досить таки рушійною силою у будь-якому бізнесі, оскільки якщо ви будете бренд проводити паралельно, тобто ваш продукт і ви будете виступати лицем свого продукту, тобто це буде збільшувати довіру до вашого продукту, оскільки ваш авторитет буде його підкріплювати. Звісно, для цього вам потрібно максимально публічно допомагати людям, максимально публічно давати цінну інформацію, тобто робити максимум користі для ваших глядачів, слухачів і аудиторії, яка постійно за вами слідкує. Тобто приносите максимум користі, будуйте свій бренд, створюйте продукт і ті навики, які ви, наприклад, зараз маєте, використовуєте для того, щоб його просувати. Тобто я не експерт там просування через інтернет, а більше мені подобається просування через офлайн. Ну, чомусь так в мене завелося. Тепер я хочу спробувати залучити максимальну аудиторію саме через інтернет. І для цього я вже маю людей, тобто в оточенні своєму, так, які є професіоналами саме в онлайн-просуванні. Таким чином я росту, і люди, які, наприклад, мене оточують, вони також ростуть зі мною. Тобто ми разом розвиваємось і просуваємо все вперед. Таким чином ось йде просування продукту. Жодних там секретних кнопок чи ще якоїсь ейфорії, тобто я зразу не спостерігаю, її просто немає. Ось, тому, друзі, дякую вам за запитання, дякую вам за лайк. Якщо є запитання у вас, пишіть під відео ваш коментар. Щасливо. Па-па.